Скандинавська ходьба – це унікальний вид оздоровчої практики, в якому є спеціально розроблені палиці, щоб використовувати силу верхньої частини тіла для руху вперед. 70-річна Любов Тупчієнко з Кропивницького обрала цей вид спорту у зв'язку з погіршенням самопочуття. Я викладач музичної школи. І у нас були дистанційні навчання. Дуже довго. І це сприяло тому, що я набрала вагу. І мені важко жити з цією вагою, тому що в мене серцева вада. І в мене почалася задишка. В мене дало дуже негативний аспект на всі суглоби. І я зрозуміла, що треба обов'язково щось робити. Любов Іванівна ретельно вивчала інформацію про ходьбу, аби дізнатися, чи можна їй цим займатися. Та не знайшовши протипоказань, спробувала ходити на стадіоні біля свого дому і одразу відчула переваги. З паличками перший раз зразу три кола пройшла. А до цього я не могла й одного пройти спокійно, нормально. За перші 2 місяці ходьби Любов Іванівна схудла на 3 кілограми без дієт. Також додає, що після занять відчуває полегшення в усьому організмі. Я коли приходжу додому після цієї ходьби, в мене наче крісло виростає. Це правда. Дуже не завжди хочеться вставати, йти, але я себе піднімаю, йду і тоді отримую величезне задоволення від того, після того, що я походила. Любов Іванівна зазвичай тренується вранці та говорить, що насправді ніяких правил стосовно цього немає. Ходити можна коли завгодно і скільки завгодно. Та як перед будь-якими вправами, перед тренуванням скандинавською ходьбою потрібно підготувати тіло до навантажень. Перед тим, щоб почати ходити і йти, як я починаю йти, мені треба обов'язково зробити вправи, гімнастику. Підготувати організм до ходьби. За її словами, в Кропивницькому багато шанувальників скандинавської ходьби, які через ці тренування познайомилися і тепер товаришують. То ми спілкуємося між собою і отримуємо задоволення від спілкування не тільки від того, що ми отримуємо здоров'я, а ще й спілкування між собою люди. Ми в такому віці, що нам важливе спілкування з людьми. Якщо ви вирішили також спробувати скандинавську ходьбу, перше, що ви повинні зробити, це підібрати палички. Зазвичай це робиться за міжнародною формулою. 0,68 помножується на ваш зріст. Такою повинна бути їх висота. Ну а далі запам'ятовуйте головні правила. По-перше, має бути права рука і ліва нога. Ось так треба йти. Потім треба йти з 5, обов'язково з 5. Потім палички не треба опиратися в них, ви не вийшли, наче як хвора людина, а ви вийшли розвивати своє здоров'я, оздоровитися. Рука обов'язково має бути повністю, не зігнута, а повністю, тому що плечовий пояс має працювати. Не можу сказати, що з першого разу в мене вийшло, та насправді процес дуже цікавий і нелегкий, як здається, з першого погляду. З 5 йдемо, ось ще раз. Іначе відштовхуємося. Дуже легко рука. Тому важливо запам'ятати найголовніше. Вважається результатом в ходьбі те, якщо людина спітніла. Якщо вона не спітніла, то це вважається, що це просто прогулянка була. Ми продовжуємо тренування, а усім глядачам я раджу спробувати цей вид спорту. Можливо, він підійде і вам.